вечір. В ефірі програма «Гаряча лінія». Сьогодні гості студії – це Микола Біляшівський, член головної ради Українського товариства охорони пам'яток історії та культури. І ще у нас в гостях Олександр Малицький, керівник обласної екологічної організації «Зелений рух». Доброго вечора, ми раді вітати вас. Доброго вечора, Христос воскрес. Воістину воскрес. Вітаю. Тема сьогоднішньої нашої розмови – це Буський гард. Власне, ця тема, яка сьогодні доволі активно обговорюється у засобах масової інформації, там дійсно є проблема, над яку намагаються вирішити екологи, громадські діячі. Власне, від вас хотілося б дізнатись подробиці. Відбулись громадські слухання, наскільки я знаю, так? Власне, в чому полягає проблема? І яким чином її вирішити? Пане Микола, проблема задавнена. Справа в тому, що розвиток економіки, особливо енергетики в Радянському Союзі, а станцію планували тоді поставити, і поставили, на жаль, там, де вони її хотіли, полягав ще в тому, щоб знекровити національну культуру. Здається, це дивним, яка різниця, врешті-решт, там чи там ми ставимо станцію. Ні, це дуже має велике значення. Тому що ось такі об'єкти, вони ставляться там в місцях, де має бути підвищена безпека, все, і доступ до них обмежений. І так хотіли ставити станцію під Чигирином. І, власне кажучи, це тоді Борис Олійник ще в перестройку, це, як кажуть, відбив атаку і наша інтелігенція. І інші такі подібні речі. Ну, і хотіли, і поставлено, подивіться, там, де всюди Запорозька Січ. От у вас на Бузі Південному, от це місце, де зараз Южноукраїнське, місто побудовано зовсім недавно, це ж Новоділ. Воно поставлено в місці, де збереглися останні автентичні ландшафти, історичні ландшафти Запорозької Січі. Що це значить? Людина живе серед природи. Серед природи Бог так дає, і вона всотовує в себе якісь її ресурси і виховується природою. От порожисті ділянки великих річок наших, Дніпра і Південного Бугу, виховали цілу, як кажуть, епоху, створили цілу епоху тут, на цих островах, де можна було боронитись від неприятеля, де можна було створити військову організацію, яка боронила православну віру, тоді це дуже важливо було, і та взагалі важливо і сьогодні. І це створилася організація, і потім Запорозька Січ. А за нею це розвинулася ціла, як би сказати, нова епоха, новий стан суспільства, козацтво, яке підняло Україну, Русь, з тієї темряви вже майже небуття, куди опустила її польсько-литовська держава. Ще трохи і була б доля гірка така, як багатьох країн, от не будемо називати, але є національності, але країн немає. Тому що не було такого руху, який підніс би після поразки, а поразка була від монголо-татар. Ви знаєте, що зеніт нашої державності Михайло Грушевський вважав епоху Володимира Великого, а не так, як інколи думають про нього і про всіх. А от повернення в Європу, повернення в цивілізований світ з козацтвом відбулося. Козацтво – це та сила, яка об'єднала весь народ. Що на Запорозьку Січ йшли з усюди. Від Карпат до Слобожанщини, від Овруча і Чернігова до Канівщини, Полтавщини і так далі. І от це цей колектив, військо народу, особливим чином природним створюється військова потуга, яка рятує народ, рятує націю від небуття. І от ці території, вони у нас збереглися завдяки розвитку плану ГЛРО. От. Вони збереглися у нас тільки на Південному Бузі. На території Дніпра, долини Дніпра, де були ці всі угіддя і Січі самі стояли, столиця цієї, по суті, автономної державної утвору, яким була Запорозька Січ, був центр Січ.
Це військове поселення, все. Його тричі там змінювало воно місце знаходження. То виганяли, то руйнували татари і так далі. І одне тільки населений пункт не змінював своє місце розташування три століття запорозьке. Це Гард, Південному Бузі. Він стояв на межі. По той бік уже була територія не запорозька. Але тут, в місці, де можна було ловити рибу, а Гарди – це такі риболовецькі споруди, які перегороджували річку, два тини сполучені інколи в різний спосіб. Один припіднімається, риба йде вгору на нерест, потрапляє в загороду і її ловлять. Таким чином вилов риби становив тут третину від того, що ловила вся Запорозька Січ. І вона йшла на експорт запорозьких угіддів в багато країн сусідніх. І, само собою, в Україну, Гетьманщину, і в Річ Посполиту, і в Росію, в Молдову, в Туреччину, в Крим і так далі. І навпаки, це був великий торговий центр. Спочатку це був центр рибальства, мисливства. Тобто оце уходництво, на уходи йшли люди в 16 столітті освоїти нові землі. Це наша Америка, можна сказати по-своєму. Так, так, абсолютно точно. На той момент уже не заселене так зване дике поле. Воно перед тим не було дике, але в цей момент тут тільки татари кочують, і то рідко. І його заселяє така осідла, це осідле населення, це українське. Це стає 16 століття, починається активна колонізація. В 17-му по Хмельниччині утворюються паланки. От. І вони в 18 столітті, це вже такий адміністративно-територіальний поділ. Найбільша і найзахідніша паланка, тобто, можна сказати, ну як порівняти з областю в сенсі нашому розуміння адміністративного, це Богардівська паланка війська Запорозького. Тут центр є. На кордоні начебто, але тут центр. Сюди сходилися шляхи, чотири шляхи з різних держав. Вони мали відгалуження, з відгалуженням це сім шляхів. Двоє вели в Січ, верхній і нижній, один в Польщу, один в Туреччину з розгалуженням в Крим і так далі. От, відповідно, це тло, на якому це видатний центр освоєння, піонерського освоєння степової зони людиною, нашою людиною, вже українцями. І побудова тут українського суспільства, ніякої Російської імперії, звичайно, в 16 столітті тут близько не було, і про це помину не могло бути, взагалі не може бути. От. Але українці тут є, тут українці засвоїли цей край і збудували місто, місто Сі-Гард, і там і базар, ринок. Ми навпроти центрального ринку, ну от щось подібне там, тільки рибою, наші люди рибою торгують, тут, тутешні, що в Гарду, от, вичинкою шкіри, все, що зі шкіри пошито, і одяг, звичайно ж, мабуть, був, і так далі. А з Гетьманщини само собою привозять. Єдине, що хліборобство, тобто рільництво, було розвинено менше. Але в 18 столітті це вже розвивається, і само собою пасіки, але величезна кількість скотарство розвивається у козаків. Тож, до речі, характерно і для сьогоднішньої Миколаївщини. Рільництво, але тільки що зерно і скотарство. Ну, скотарство ясне. Скотарство тут вже менше, немає. Але немає, це вже було, немає. Але це, ви знаєте, сьогодні тому, що є інші технології. І питання полягає в тому, що як зовсім уже немає, так ми не зовсім можемо повірити, бо ваші сири так відомі на всю Україну. Припустимо, як же ж, коли худоби немає, то сири ви робите. Та не синтетику ж ви продаєте на ринках. Тому це відносно все. Звичайно, якийсь більший, менший бік, але це характерно було. Характерно в радянській школі всі ми вивчали спеціалізацію степової зони в Україні, що там більше, яке скотарство і так далі. Тому це, ну, це ми говоримо про такий бік цивілізаційний. І от оці ландшафти. Тобто там, де стояло місто, а Січ тричі змінювала там місто Січ своє розташування, тобто не можна бути там навіть апріорі місця, де стояло б таке місто давнє. Але ще що цікаво, Запорожжя – це за порогами. А які пороги? Люди сьогодні, хто живе в Дніпрі, Кривому Розі, Нікополі, Кременчуці, люди не уявляють, що є якісь пороги, розумієте?
фотографії цих порогів в музеях у нас не показують, не заведено показувати. От і у вас краєзнавчому музеї Яхтівський каньйон, він не актуальний для цього, для показу. А пороги справжні, на яких січ стояла, на жаль, фотографій немає. А повинно бути. Це саме головне. У нас теж в музеї історії України національному немає. Люди не розуміють, що таке Запорожжя. Вони вимовляють Запорогом, може Запорогом отим, що за дверима сусідніми. От що думка яка. І коли мій колега в Золотому музеї Київського університету, де я за основним фахом працюю, вихованець Дніпропетровського університету, побачив на екрані комп'ютера фотографії старовинні, що робив ще Яворницький і Тарновський, 19-ліття порогів на Дніпрі, я сказав, що це поруч його рідного міста, от, і Кривого Рога, і тут все. Він був страшенно вражений. Яка потуга, яка сила, яка краса. А зараз нічого немає, зараз водойми ще все. Ми за це маємо 6%, скільки там, ну хай 10% енергетичного балансу України, електроенергії виробляється. 10% все це виробляє, що зараз. От. Над людиною Бог посміявся, ми втратили надзвичайні ресурси, а маємо сьогодні 10%. За не якийсь мізерний проміжок часу ми так удосконалилися, що це вже не потрібно. Але з іншого боку, лишається тільки для того, щоб люди розуміли, щоб була історична пам'ять, щоб ніхто не міг нам сказати, що це ви тут не корінне населення. Ви звідси забирайтеся, тут буде велика, єдина і неділима Росія, наприклад. А колись була Німеччина, пригадайте, ще 41-й рік, 45-й. І от для того, щоб це було, щоб було, ми мали історичну пам'ять, були єдиним народом. А народ єдиний, от Олександр Георгійович підтримує, це коли і мертві єдині з живими, і живі єдині з мертвими. Сьогодні ми великі візначаємо. Я перепрошую, пане Миколу, давайте повернемось оце, до проблеми. До проблеми в тому, що це ландшафт остався, і це і урочище Гард. Його вже затопили, і незаконно. І тепер затоплюють остаточно. І станція, визнаючи в інтернеті, в своїх документах, які не роздає на слуханнях, що така пам'ятка національного значення, як історичний ландшафт центру Богардівської Паланки є, водночас перед людьми це замовчує. І не показує керівництво України, я вважаю, належним чином. Тобто намагається переформатувати пам'ятку, що вона затопить не ту частину пам'ятки, де стояла церква, де стояв той гард, Рибулецька споруда знаменита, де найдавніше поселення, можна сказати, слов'янське, українське, отут от 16 століття. Що річка називається просто Ташлик, а всі з прикметниками, тобто означеннями, йде Мегійський Ташлик, Сухий, який завгодно. А тут просто річка Ташлик, перше незнайоме слово – чуже. І просто так назвали річку, знаєте? Це тільки в тому місці, де вперше це трапилося. І багато іншого можна було б навести, але документи часів Запорозької Січі, наприклад, опис земель, які відійшли за Кючук-Кайнерджійським миром до Російської імперії, твердо показують, що навпроти скелі Пугач є острів Гардово, який хочуть затопити. Далі ми бачимо план 1875-76 років, зроблений для генерал-поручика Текелія, який зруйнував Січ. І там теж написано на плані цьому, що це він зберігається в Миколаївському краєзнавчому музеї обласному. Я його виявив. Минулий рік він то існував, все люди знали, але не досліджував. Я дослідив його реально вперше і побачив, що там він 1775-76 років. Датували його кінцем 18 століття, тобто на чверть століття раніше, саме в момент загибелі Січі. Всі назви запорозькі, як запорозці. І тут теж острів Гардовий. Я не буду далі перелічувати класичні праці Скальковського, Яворницького, радянських археологів, Козубовського, ну і шановних теперішніх колег моїх, і вже, на жаль, покійних, Дмитра Яковича Телегіна, професора, Ольпіади Гавриловини Шапошникови, ну і решті їхніх учнів Олени Титової і Миколи Товкайла, котрі сьогодні виявили фальсифікацію і підтасовку фактів, і от на слуханнях це і відбувалось.
Слухання відбулись в нервозній обстановці, тому що на третій день Великодня Всесвітній день був охорони пам'ятних місць. З чим я вас, до речі, з запізненням, ну, вітаю. Я бачу, що програма не відзначала цей день, але от ми, слава Богу, що зібрались сьогодні. Цей день відзначає весь світ. У вас пам'ятних місць, от за типом пам'ятне місце, у вас пам'ятка одна, яка має надзвичайне значення для всієї України, для єдності нації. Це головний доказ історичний наших історичних прав на південно, північно-західне Причорномор'я. Це не може бути, не може загинути і затоплено бути заради, знаєте, тимчасових вигод, бо вся енергетика, навіть вся найкраща, це тимчасові вигоди людини. А природа, яку дав даного от Бога нам, це вічне, це головний інструмент всякої промисловості, природа. Так її ми знищуємо безповоротно. І для людини найцінніше. Просто люди прийшли, помилувалися, там був центр туризму, центр, розумієте, оздоровлення. Це все пропадає. Це пане все Микола, знищується. Давайте дамо слово Олександру. Пане Олександру, я хочу трохи докладніше дізнатись про громадські слухання. Чим викликані, власне, ці громадські слухання і результати їх? Це не перші громадські слухання. Я тут хотів додати ще, німець каже, ви моголи. Моголи, моголи, так сказав пророк український. Він заглядав в сьогоднішній день. У мене родичі живуть в Луганську. Це козацький край. Він свого часу Донбас дав Дмитра Донцова, дав Василя Симоненка, дав Бориса Грінченка, дав Івана Дзюбу і так далі, таких корифеїв українських. І вистачило у 40-му році перевести всі навчальні заклади на російську мову, поміняти назви вулиць, і люди забули свою історію, сьогодні ми маємо Донбас. Це саме планувалося тут. У 1777 році Суворов мав виселити звідси всіх українців і заселити їх росіянами, сербами, болгарами, ким завгодно, для того, щоб знищити нашу пам'ять. У мене росте четверо онуків. Завтра я не зможу, їм буде абсолютна абстракція, козацька наша історія, абсолютна абстракція наша козацька... Те, що ми українці, це що наша земля і так далі, бо знищується останні. Дніпра ж вже немає, великого того Дніпра, співного Кобзарем, його немає. Це відстійники з каналізації і так далі, які залишилися. Те саме сьогодні робиться з Богом. Історія давня. Ще в радянські часи нам вдалося зупинити ці злочинні наміри. Тоді зібрали понад 200 тисяч підписів проти цього будівництва. І Рада міністрів СРСР тоді все-таки здригнулася і мусила провести першу в історії СРСР екологічну громадську експертизу, не громадську, державну експертизу. І вони взялися за голову, як може було такий абсурдний проект взагалі створювати. Зупинилося це будівництво. На превеликий жаль, у незалежній вже Україні до цього проєкту повернулися, бо за ним стоять великі гроші. Про який проєкт? А я скажу, ви знаєте, слухання, яких я брав участь особисто, і представляв там Українське товариство охорони пам'яток історії і культури, Національну спілку краєзнавців України, дві наші найбільші пам'яткоохоронні громадські організації, от, вони мали дати оцінку, власне, схвалити чи не схвалити, оцінку впливу на навколишнє середовище, підняття рівня води в Олександрівському русловому водосховищі на річці Південний Буг до позначки 20,7 метра. От що головне. Так от документ, так от наслідки такі, що острова Гардовий, яке дало назву урочищу, і місту, і все. Його просто не буде, унікального місця цього не буде. Пам'ятку національного значення доведеться, національного значення, що не допускається, її не те, що там перенесення, нищення, а ландшафтну пам'ятку, вона ландшафтна. Пам'ятка культури, але ландшафтна. Пам'ятне місце. Його не можна нікуди перенести. Його треба тільки зберігати. Його не можна допускати псування, псуття, там висадити в повітря скелі або щось затопити. І от відповідно доведеться це скасувати. Більше того, частиною цієї пам'ятки ми зробили свідомо, тоді, коли робили паспорт, я один з авторів паспорта охоронного державного. Оце страшне місце, там, де відбувся трагедія Голокосту. Богданівка – це друге місце за кількістю знищених євреїв в Другу світову війну після Бабиного Яру. Так от, вибачте,
ми, це частина пам'ятки, значить держава змушена буде завтра відмінити пам'ятку і на якийсь хоча б час і це місце вивести з пам'яті. Це просто неприпустимо. Це все, все ви розумієте, це одне за одним чіпляється. Коли на станції, коли були слухання, на нас просто станція нацьковувала людей. Кричали, що от з Києва поприїжджали, з Вознесенська, зі Львова, це знаєте, всі наліпки, там бандерівці приїхали, вже не кричать, що бандерівці, але зі Львова, з Вознесенська, з Миколаєва приїхали. Це наше право з одного боку, з другого боку ми приїхали дати інформацію. Дезінформація людей – це найстрашніше. Я дуже вдячний, що ви нас запросили. То, що це були? Це дезінформація, що у вас святиня українського народу, оцей ландшафт. У вас вже ніякої Запорозької Січі на Дніпрі, в тому сенсі, в якому було, немає. Немає населеного місця, населеного пункту, де навіть стояла Січ, от, хай там буде культурша, а поруч порогів не буде. Порогів нема. А у вас є ще. Вам треба зберегти за туризм брати тим селам все те, що їм обіцяють Золоті Гори і, ніко, і так і не дали за стільки років. Скільки обіцяють цей міст богданівцям? Село живе ну, в жахливому стані, навпроти шиксі, дачі, все. Розумієте? Оце от дуже боляче. І просто ну, хотіли купити. Єдине, що виступили уже депутати, як я розумію, місцевих рад від Богданівки, від інших, і почали дорікати під кінець станції, що ви обіцяли, навіть 15-го року щось обіцяли, ми не знаємо про це все. От. Ви не виконали, ніколи не виконуєте, для Богданівки зокрема. І на що нам сподіватися, ніхто ні на що. Але хіба можна взагалі так ставити питання? Питання сьогодні, коли, пробачте мені, якщо ми державні люди, то ми даємо відповідь Путіну на те, це наша земля чи ні. Це ознака того, що наша земля. Що ми корінний народ, ми маємо право на це. На нашу землю. Це доказ в Європі, в Америці, всюди. Не знаю чому і як президент розмовляє наші інші достойники на Заході. Вони тим часом не будуть за нас вболівати більше, ніж ми за себе. І не підказуватимуть нам. Але вони, коли, не дай Бог, щось, вони одразу кажуть, та тут наш король щось робив, тут фортеця, тут ми створили заводи, тут ми освоїли край. Ми це все відкидаємо, станція має колосальні ресурси, мільярди заробляє, міст не зробили для своїх же працівників, щоб їздили з сіл на станцію працювати. Їздять поромом. Та це що, нормально? І просити людей, щоб вони погодилися знищити ще й це, для того, що колись збудують міст. Колись. І ви розумієте, я сказав тільки людям, що сьогодні ми святкуємо Пасху, не як зазвичай, наче з живими, да, тиждень Великодній, хоча ми пам'ятаємо про мертвих, але в церквах нема панахид, ну прийде поминальний тиждень, як завжди. І всі ми прийдемо на кладовище і подивимось вічі рідним, котрих уже немає з нами. І якщо козаки ті збудували і Січ, і Богданівку, то як будемо дивитися? І хлопчик загинув з цієї Богданівки, нащадок останніх гардівничих, що вони ставили той гард ще в 20 столітті, Кучмії, Іван Сергійович Кучмій. Йому меморіальна дошка вже на школі. Він пам'ятає таке. Ви пам'ятаєте цю пісню, якою нас навчали в Совєтському Союзі? Він пам'ятає родину такою, яку він в дитинстві увідав. Так навіщо цю батьківщину у дітей забирають? І в тих уже, хто загинув за нас? Пане Микола, я перепрошую, у нас залишилось буквально 1-2 хвилини, не більше. Оце от причина слухань. Слухань буде фестиваль. Давайте, на цьому так, скажіть, тижні ще два. Скажіть, будь ласка, чи є перспективи, тільки дуже коротко, чи є перспективи зберегти Бузький гард в тому вигляді, якому він принаймні зараз є? Є, коли буде державна воля і буде зупинено безглузде витрачання коштів. І ми всі вкрутимо лампочки на 3 ватт, там, да, оці ощадні. Якщо всі вкрутимо, нам не потрібно взагалі буде стільки електроенергії. Більше того, ви, мабуть, вже прекрасно знаєте, і атомники не приховують, скільки електроенергії вони качають в Європу, в Румунію, там далі. То скільки на експорт іде? Колосальна кількість. Пробачте. А може краще, щоб люди приїжджали до нас, подивились красоти нашого краю, в нас гроші залишили. Це як колись, я пам'ятаю, на слуханнях в Шевченківському краї, в Каневі. Пан Вадатурський, який представляє Нібулон,
і теж місто Миколаїв, дивіться, як все сходиться. Ага. Він хотів поставити на оводі Шевченкової могили свої елеватори. Йому сказали, ну дуже високі, слухайте, ми ж будемо бачити не лани широкополі Дніпро і Кручі, будемо бачити ваші елеватори. А він каже, ну і що? А що вам тут дивитися в Каневі? Треба прийти до мене, будете дивитись, як я зберігаю зерно. Я особисто брав участь, я задав запитання, він мені особисто відповідав. Мій дід був гласним повітового земства Канівського. І я, скориставшись цим, задав людині запитання. Я з Понтиличини. Вчора один з працівників станції сказав, що ви, я вийшов, каже, ми покинули рідних, покинули святкування, покинули могили, які треба прибрати. Ми приїхали спеціально дати це, що на Великодній тиждень я, адміністрація обласна не поправила станцію, а повинна була б. Поставили троє слухань, що це ненормально. І от ви знаєте, результат який? Нам кажуть, так ви ж у себе вдома говорите. На жаль, час вже вичерпаний. Ну все, і Шевченкові теж сказали, щоб він був вдома у себе там десь в Кирилівці. Люди з атомної станції. Все, я нічого більше не маю. Ви пробачте, я особисто не буду підтримувати. Люди приїхали з Миколаєва, я радий, щасливий за наших людей, з Доманівки юристи. З села люди піднялись і під кінець сказали станції, що могили рідних не продамо. Ні за які блага. Все. На цьому будемо ставити крапку. Я дякую за те, що завітали до студії. Дякую за те, що порушуєте таку тему серйозно. Що я можу вам побажати? Лише успіхів у вашій боротьбі за такі насіддя. Ми вам дуже вдячні. І вам, щоб вам було завжди легко. Дякую, на все добре. Вільне слово. Дай Боже. Дякую.